У Німеччині обговорюють пожежу, якої не було. В соціальних мережах з початку січня поширюють інформацію про те, як мігранти спалили старовинну церкву. Тож, чи була пожежа, винні мігранти чи ні? І до чого тут парламентські вибори, з'ясовувала Анна Романовська. Церква Святого Райнольда в німецькому Дортмунді. Її звели 13-го століття, двічі відновлювали після Першої і Другої світових війн. Утім, зовсім не архітектуру будівлі обговорюють у місті. Один з ультраправих сайтів оприлюднив інформацію. Новорічної ночі мусульмани закидали будівлю феєрверками і храм згорів дощенту. На календарі кінець січня, а людям новина й досі не дає спокою. Навіщо було поширювати чутки і гадки не мають. Тоді тут було спокійно, ніхто не протестував. Як бачите, церква так само стоїть, ніхто її не спалив. Заперечують новину про масштабну пожежу і вогнеборці. На Новий рік один з феєрверків застряг у будівельній сітці. За допомогою пожежного рукава ми швидко загасили вогонь. У самому ж храмі, як і раніше, правлять службу. Священникам до чуток немає діла. Це неправда. Нашої церкви ніхто не підпалював. Повідомлення ж про пожежу в інтернеті перепостили більш як 17 тисяч разів. Це сигнал, вважають тамтешні репортери. Німеччина вразлива перед дезінформацією. А надто напередодні парламентських виборів у вересні. Як із цим боротися, вже придумали. Група журналістів співпрацюватиме з мережею Facebook. Ми будемо перевіряти, чи новини фейкові. І якщо так, поряд з ними з'являтимуться попередження. Люди будуть знати, що ці новини не пройшли перевірки. Репортери сподіваються, їхні ініціативи приживеться і після виборів, а можливо її підтримують журналісти і в інших країнах Європи. Анна Романовська, новини на Першому.